Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Дякую, Юлію. Ми також намагаємося зі свого боку для розмовної студії налагодити контакт з українським посольством в Анкарі, щоб дізнатися, можливо, якісь свіжі новини про те, чи є серед постраждалих українці і якою може бути допомога України Туреччині. Але поки ми ще не маємо цього контакту, продовжуємо наші розмовні в студії в класичному форматі. І я радий вам відрекомендувати свою нову гостю Людмила Монастирська, зірка світової оперної сцени, солістка Національної опери України. Пані Людмило, вітаю. Вітаю. Шкода, що не будемо вас слухати в опері, це теж би було непогано, але хочу з вами про оперу якраз і поговорити, тому що це частина такої потужної української культурної кампанії світової. Я пригадую, минулого року було багато розмов про бойкот російської культури, але поки що, наприклад, європейська опера дуже стримано ставиться до цього бойкоту, і крім прецеденту з Нетребко, сумнозвісного, наприклад, «Ла Скала» вирішила не відмовлятися від російського репертуару і, ну, на мій погляд, так показово відкрила сезон постановкою Бориса Годунова «Мусоргського». Чому? Чому немає відчуття, наприклад, ваших колег-європейців про те, що зараз російська культура – це все одно, що російські танки? Ну, як я вже говорила неодноразово в інтерв'ю, про те, що так банально над ними не літають ці ракети, і вони ні за кого не хвилюються, так як ми хвилюємося за своїх рідних. І ось перебуваючи саме от за кордоном, я це дуже відчула на собі, що все-таки навіть тут, зараз в Україні, я не так хвилююсь, як коли я була, наприклад, у тій самій Варшаві або десь інде, чи в Німеччині, чи в Сполучених Штатах. От, так що, ну, слава Богу, що в них все мирно, мирне небо. І... Але, можливо, через це таке ставлення трошки, ну, трошки... А як ви це описали, це ставлення? Ви ж спілкуєтеся з колегами, ну, бо одна річ, коли це офіційна заява, а інша річ – приватні розмови. Як вони це пояснюють? Ну, багато хто взагалі не дуже вникає так глибоко і навіть... От якраз в Італії можу сказати, що якраз я була на фестивалі Джузеппе Верді, це вересень-жовтень, якраз мені так і заявили прямим текстом, що нехай ваш президент віддасть у ті території, нарешті запанує мир. Ми вже втомилися. Це був якраз, я ж кажу, вересень-жовтень. Ну, я кажу, ну а чого ж ви не хочете Сицилію свою віддати, чи Сардинію, чи якусь частину Італії, це ж ваша територія. Ну, такі бувають. Люди не розуміють. Особливо десь там глибше, в глибинці. Як, знаєте, не в таких от столиці десь в містах. Там, це чи Нью-Йорк, чи, наприклад, там Париж, чи Мадрид. А десь так глибше, якщо заїхати. Люди живуть своїм життям спокійним, випивають свою філіжаночку кави. От. І слава Богу, що все. І в нас так само ж все було, слава Богу, до... Ну, і в нас і буде, слава Богу. Дуже сподіваємося. Але віримо. Виходить, що ми якось недопрацьовуємо в цій, в царині класичної культури. Щось так. Ну, як я говорю, що не треба дуже хвилюватися за російських артистів, акторів, співаків, людей мистецтва. Нам потрібно за себе хвилюватися, щоб у нас була робота, щоб ми могли гідно представити свою країну за кордоном, тому що... Знаєте, доводиться інколи, коли бачиш колег російських, відмовлятися від цих контрактів. Тому що, ну, так у нас і закони вийшли, і наше Міністерство культури про це говорить, що це треба робити. І взагалі, морально, чисто з моральної точки зору, ми не маємо права на одній сцені стояти з цими людьми. А були спроби, до речі, вас десь ангажувати? Були на якихось дуже багато оперних... спроб, і навіть вони є. І більше того, мене навіть зараз ще запрошують до Большого театру до Москви. Справді? Навіть зараз, справді так. А з якою мотивацією? З мотивацією приїхати заспівати виставу. Це багато років вже триває, і я щось ніколи не була зацікавлена саме до Большого театру поїхати. Мені, по-перше, в себе вистачає роботи. Я дуже пишаюся, що я є солісткою Національної опери України. І в мене багато контрактів і за кордоном.
Але до цього часу, можете собі це уявити, такий парадокс, що вони запрошують. Так, я не знаю, як так можна, але ось, ну, так. Добре. Тобто немає ще остаточного розуміння, що культура не функціонує поза політикою у ваших європейських колег, в частини, принаймні, з них. Так, дуже в багатьох нема такого розуміння. Так. Ну, але в Україні все-таки начебто є це розуміння. Так. І є консенсус такий, хоча в ряди годи доводиться чути, що, мовляв, ну, все ж таки не треба відмовлятися від великої частини класики, коли ми говоримо про музику, про оперне мистецтво, угу. все-таки там світового рівня імена, і виконувати того ж Мусоргського чи того ж Чайковського. Угу. Чому б ніби ні? Яке ваше ставлення до ідеї бойкотувати виконання класичної музики російських виконавців в Україні? От зараз про Україну конкретно. Я якраз за те, щоб все-таки не виконувати цих композиторів музику, цих, тому що все-таки це наша форма протесту, нас як музикантів, як людей мистецтва на своєму фронті. От ми намагаємося цього не робити. Як відомо, в Національній опері України зняли весь репертуар, і балетний, і оперний, і Чайковського, і взагалі російських класиків. Хоча, як відомо, у Чайковського було там коріння, чи дідусь, чи прадідусь, хтось там, ну, був з України. Так, є, ну, і прізвище Чайковський українське, і, ну, він навіть робив, це не секрет, що він робив обробки українських пісень, угу. і навіть на вірші Шевченка в нього є там кілька мелодій. Так, ну, я в свій час, я багато виконувала Чайковського, це і Тетяна з Євгенія Нєгін, це і Спікової дами Ліза, це і Йоланта з одноіменної опери Йоланта. І музика геніальна, це, звичайно, і балети, і Лускунчик, і Спляча красуня, і Лебедине озеро. Це не секрет, що це світова класика. Чайковський іде по всьому світу. Це і Ковінгарден, це і Мет, і це всюди. Ну, але ж просто ми не маємо морального права, на мою думку, так, на мою таку суб'єктивну думку, все-таки виконувати цих композиторів, тому що вони презентують російську культуру, так? Вони є представниками, типовими представниками імперської культури, яка знищує зараз нашу націю, так? Режим Росії, так, Російської Федерації, зараз повномасштабна війна. Бачите, але чомусь Київська консерваторія вперто тримається за свою назву імені Чайковського, і вигадує дуже різні версії, чому вони мають бути саме Чайковського. Ну, наскільки я знаю, то студенти підтримали все ж таки заклики до того, щоб зняти імені Чайковського. Тому що ще я в свій час так само ж закінчувала Національна музична академія імені Чайковського. Ну, але ж дехто з педагогів не готовий ще цього прийняти. Ми, коли говоримо про цей бойкот російської культури, угу. це тільки півсправи. Нам же ж йдеться не просто про те, щоб російська імперська культура перестала тиснути, а про те, щоб і українська культура заграла новими барвами, тому що українська класична традиція, саме українська, вона ж теж достатньо велика. Ви бачите якісь в класичній музичній нашій системі українській, що починають піднімати оці імена, які раніше були призабуті? Тому що класика – це ж питання того, кого підсвітити. Ну так, ось хочу згадати, до речі, в нас був дуже цікавий проєкт Ukrainian Freedom Orchestra, в якому я брала участь, мала честь брати участь. Мене запросив так само директор Metropolitan Opera Пітер Гелп до цього проєкту, де саме фактично цим оркестром, Ukrainian Freedom Orchestra, диригувала його дружина Кирилін Вілсон. Цей проєкт – це разом з Національною операю Варшава і Metropolitan Opera – це такий спільний mm-hmm. проєкт. Там, де, до речі, я виконувала Бетховена із Фіделіо, Арію Леоноре. Німецькою мовою це був такий перший досвід у мене співати німецькою, тому що я не спеціалізуюсь на німецькій музиці, тільки на італійській. Ось, і просто хочу сказати, що якраз у цьому концерті ми виконували оркестр, виконував музику Сільвестрова. Mm-hmm. Зараз я хочу сказати про те, що
зараз так, ви маєте рацію в тому, що все ж таки почали виконувати різні колективи, в тому числі й українські колективи, багато більше все-таки української музики, ніж раніше. Тобто починається Бортнянський, Лятошинський, піднімають оці так, пласти. Так, так, так. Ну, і тут уже, от ви якраз зачепили цю тему, ви спеціалізуєтеся на італійській опері. Так. Але зараз починається цей рух повернення до опер національними мовами. До початку 80-х Київська національна опера теж мала в репертуарі дуже багато перекладів лібрето саме українською. Це перекладали Лукаш, Рильський, Бажан. Тобто і ці є переклади, і їх можна начебто відновити. Як ви ставитеся до того, щоб оця світова класика зазвучала і по-українськи, як вона звучала до початку 80-х? Ну, на мою суб'єктивну думку, все-таки я, як кажуть, сповідую все-таки, щоб опери йшли на мовах оригіналу. Класичний підхід. Так. Якщо це бізе, французьке, кармен, так, французькою мовою, це має йти французькою. Якщо це Аїда там, чи Макбет, чи щось інше італійське там, то це має бути італійською. Це саме я так думаю. Я так, якби, це моя думка. Мене якраз цікавить ваша позиція. Так. Ну, є ж у нас Київська опера, а саме музичний театр для дітей та юнацтва, який на Подолі. Так? Я в свій час так само там працювала. І зараз от якраз вони сповідують цю політику, цей підхід до опери, до культури, що все-таки, наскільки я знаю, там і Богема Джакомо Пуччіні, і Дон Жуан Моцарта, здається, йдуть зараз у перекладі, якраз в українських перекладах. Так що глядачі мають змогу туди піти послухати. Пані Людмило, дуже вам дякую, що ви знайшли можливість до нас прийти в студію. Дякую. Людмила Монастирська, зірка світової оперної сцени і солістка національної опери, була гостею розмовної студії нашого марафону. Буквально за кілька хвилин продовжимо.